одна з найбільших львівських вулиць. Вона починається у центрі та простягається на схід, аж до виїзду з міста. З вами Христина Швець, і сьогодні я досліджуватиму історію Личаківської. В жодному разі не перемикайте. Я вважаю, що кожен мешканець Львова повинен знати історію його унікальних споруд, людей та, звісно ж, вулиць. Личаківська – це не просто важлива львівська артерія, а й сторінка життя міста. Довжина цієї вулиці майже 5 кілометрів. Вона має одну з найдавніших назв у Львові. Щоправда, на початку 14 століття Личаківська була невеличкою стежкою, яка з'єднувала селище Винники і Львів. Ця вулиця була початком шляху до Києва, а перший населений пункт по дорозі – Глиняне. Тому спершу її і називали Глинянська дорога. Я читала, що у кінці 15 століття тут проклали нову дорогу. І згодом її вже назвали Личаківською. Вона стала головною вулицею селища Личаків. На ті часи воно було настільки далеким передмістям, що мешканці не вважали себе львів'янами. За однією з версій, назва вулиці походить від солом'яного взуття – личаків, які носили жителі цієї території, адже були незаможними. Є й інша версія. Найбільш ймовірно, що Личаків – це перекручений Люцтенгофер – двір німецьких колоністів. Людців. Ця дорога відігравала важливу роль у торгівельному житті міста, адже нею простягалась Цісарська дорога, що вела до Золочева, а далі прямувала до Бродів та Російської імперії. В іншому керунку – через Тернопіль та Поділля до Чорного моря. До речі, я читала, що колись жителі Личакова були дуже гоноровими. І тут відбувалися бурхливі конфлікти між місцевими хлопцями та тими, що прийшли з міста. Кажуть, саме на Личакові зародилося львівське батярство. Ще 200 років тому у головної прикраси Личаківської були гарні сади і особливо виноградники, насаджені уздовж цілої вулиці. Тоді тутешній клімат був теплішим. Шкода, що ці насадження не збереглися до сьогодні, а як було б красиво. Греко-католицьку церкву Покрови Пресвятої Богородиці, що красується на пагорбі, було збудовано у 1938 році польською владою. Оминаючи храм з правого боку вулиці, можна побачити відновлену каплицю Личаківської Богородиці, яку раніше зруйнувала радянська влада. Його було створено у 1971 році на території парку Шевченківський гай. У музеї є 124 споруди народної архітектури, об'єднані у 54 старовинні дерев'яні садиби. Ну і, мабуть, всі чули про всесвітньо відомий львівський Личаківський цвинтар – музей-заповідник під відкритим небом. На ньому поховані найвідоміші діячі Львова – поети і письменники Іван Франко, Маркіян Шашкевич, історик Іван Криб'якевич, композитори та співаки Володимир Івасюк, Ігор Білозір, Соломія Крушельницька та інші. На повороті вулиці Мечникова розташований православний храм святих апостолів Петра і Павла, збудований у стилі бароко у 1750 році. А неподалік за Винниківським ринком стоїть римо-католицький костел Святого Антонія, заснований ще князями Вишневецькими. Цікаво, що під час німецької окупації Личаківську називали вулиця Оststrasse, тобто Східна. А з грудня 1944-го – вулицею Леніна. І нарешті 1990-го року депутати Львівської міської ради проголосували за відновлення історичної назви. Сьогодні ця вулиця на ремонті. Тут перекладають стару бруківку, облаштовують тротуари. Чесно кажучи, Личаківська уже дуже давно цього потребувала. Сподіваюсь, це не затягнеться. А я бажаю вам вдалих вихідних. Гуляйте, досліджуйте та насолоджуйтесь. А з вами була Христина Швець. Па-па!